А мне пох... Смотрите сюда. Сергей Абрамов! Андрій мешкає у будинку на привокзальні всього декілька тижнів, тому до сьогодні не підозрював, які в нього сусіди. Каже, на власні очі стрілянину не бачив і не чув. Тому про те, що сталося, знає лише з чуток. Сусіди мені нічого не розповідають, бо у мене немає часу з ними якби общатися. Тут ну, ті, що виходять на перекур, тут казали, що хтось щось стріляв, там була воно, форточка побита, але більше нічого не знаю. Бачив, що приїжджали поліцейські, і сьогодні ваші колеги казали, що тут хтось щось стріляв. Не були свідками інциденту і інші сусіди. Одні були у від'їзді, інші на роботі. О, я не знаю, в мене не було. Я тільки в інтернеті бачила. Тільки сьогодні приїхала, я не знаю, вам нічого не сказати. Я на роботі був, якраз на сутках. Я не бачив цього происшествия. Без поняття, извините, нічим не можу допомогти. Проте хтось таки бачив та чув постріли і зателефонував до поліції. На місце прибули слідчо-оперативна група, працівники карного розшуку та дозвільної системи. Вони встановили, що 15-річний підліток перебував вдома сам. Взяв у батька травматичний пістолет та почав стріляти з вікна квартири на другому поверсі. Поліція вилучила зброю та знайшла біля під'їзду гільзи. Хлопця затримали. Треба провести відповідні слідчі дії. І після того ми вже будемо розуміти, чи дійсно ми будемо направляти цей матеріал до суду, чи ні. В будь-якому випадку це неприпустимі дії, і ми зареєстрували кримінальне провадження. Однак уже ввечері 7 травня неповнолітній стрілок був удома. За інформацією речниці Нацполіції в області, підлітка відпустили після розмови з батьками. Батькам загрожує штраф, щоправда символічний, від 850 до 1700 гривень. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».